Доброго дня, мене звати Ірина і ви на каналі Ніагарка. Сьогодні ми з вами йдемо на другу благодійну вечерю, яку організовує Церква Святого Павла. Благодійна вечеря так і називається «Пироги для миру». І сьогодні, знову ж таки, у всіх людей є можливість прийти придбати пироги, поїсти тут безпосередньо в залі або взяти з собою додому. Кошти, які вилучаються з продажу пирогів, йдуть на допомогу України, на допомогу гуманітарної оплати. Здається, якщо не помиляю, зараз ми запитаємося в організаторів, куди саме будуть потрачені ті кошти. Але, наскільки я пам'ятаю, було говорено про це, що кошти йдуть на оплату гуманітарної допомоги, а також для новоприбулих, які прибувають сюди. Церква взагалі Святого Івана робить дуже багато для новоприбулих. Вони всім, хто потребує, дають змогу взяти велосипеди безкоштовно і ними користуватися, щоб можна було добиратися до роботи. О, знову в нас є лотерея, як минулий раз. Є лінія. Але ми не бачимо наших організаторів. Давно не бачили, ну ви тут, ми там. Задалеко, Сент-Кетерінс. Пані Христина, два слова скажете нам. А знову ви нас до Богдана. Ви знову до Богдана все йдете. Але там спереду вони роблять той кемонет, що ми висилаємо на Україну, тобі то добре би було поговорити. Супер! А ми зараз знімемо і поговоримо. Дякую! Також пані Христина – це є одна з організаторів, дуже велика людина з великої букви, яка сказала, що трошки стидається розмовляти, направлена до пана Богдана. Це її чоловік, який, в принципі, відповідає за все. І тут ви можете бачити сітку маскувальну, яку роблять для України. Доброго дня! Раді вітати! Доброго дня! Як ви? Ми добре, ви як? Кажу, ви знайшли нову роботу. Так, побачите, що ми тут робимо. Сьогодні ми будемо показувати, що ми будемо робити. І тоді за пару тижнів ми будемо мати одну ніч, що всі можуть зійтися і собі брати, і будемо робити, скільки можемо, щоб на Україну висилати. А скільки плануєте ви таких сіток маскувальних? Скільки ми будемо мати поміч, то ми зробимо скільки можемо. А що потрібно для допомоги, щоб ми могли зорганізувати більше людей? Допомоги, так. Ми будемо мати одну ніч, що тут буде такий wine and cheese. Угу. Люди можуть прийти і тоді всі можуть взяти собі одне місце і трошки поробити над тим. Супер. Дуже-дуже велика робота. Ви, як завжди, так, робите так, дуже так, багато. Ми вам дуже-дуже вдячні. Я знаю, що багато наших новоприбулих вам вдячні за велосипеди. О, це є... Я дуже задоволений, що тепер мають як переїхати через місто, чи тут, чи на Niagara Falls, чи до роботи, що-небудь. Але я вірю, що той пан, що тут дає нам, що він може сьогодні вечора прийде, то дай будете Бог. Мати. Було б супер. Так, так. Було б так, супер. Так. До вас є сама менша помічниця? Так. Ні, круто. А взагалі планується, тобто це одна велика сітка, чи це буде? Ми можемо то перерізати, ми маємо багато тих матеріалів, щоб то зробити. Будемо різати на кавалки, тоді висилати на Україну. Це будемо висилати при кінці цього місяця. То, окей. Скоро будемо знати. Ну, ви дасте знати. Дякуємо, пане Богдане. Пішли ми за варениками. Дякую. От, як ви бачите, організований новий проект паном Богданом і церквою Святого Івана. Вони роблять велику маскувальну сітку, яка буде передана в Україну. Маскувальна сітка, як ви бачите, в нас іде вже в кольорах зими, то щоб могли хлопці маскуватися, тобто вже не темні кольори, а навпаки до світлі. Як ви бачите, були я так пожертвовані певні тканини, костолоскоткі тканини, для того, щоб можна було плести сітку. Так що люди потрошки підтягуються, бо в нас це тільки початок, але якщо взяти, що для початку, це теж дуже круто. Тобто є нас досить багато.
see what you've been known to buy. Oh, you cool down, bends it out to hide from all the things your dirty mind wants. You wanna see what's deep inside. Ось так прийшов вечір в порогі для заради миру. Ми з вами вирушаємо додому і надіємося до нової зустрічі. І також чекаємо апдейт від пана Богдана, коли буде вечір, коли можуть прийти люди і допомогти плести маскувальну сітку для наших воїнів. Baby,